Хто управляє військами? Скажете, командувачі? Та ні, управляють військами старшина, сержант. Він управляє особовими складами. Офіцер займається напрямком застосування, там, приймає рішення і так далі. Ну, людьми, підготовкою, випуванням займаєтесь ви і ваш підлягання. У сучасних Збройних силах ланка молодших командирів є дуже важливою як у повсякденній діяльності, так і при виконанні завдань. Окрім того, посилення і розбудова сержантсько-старшинського складу сприяє досягненню взаємосумісності з країнами-членами НАТО. Ми взяли за модель побудови наших Збройних сил України і взагалі сержантського корпусу натівську систему, яка у нас практично ідентична з деякими країнами НАТО, такими, наприклад, як Литва. Збори з головними старшинами військових частин військово-морських сил проводяться щокварталу. Під час зустрічі розглядалася низка важливих питань. Щодо стану військової дисципліни в військово-морських силах, якості, покращення якості відбору на навчання на фахову підготовку, а також на курси лідерства майбутніх сержантів та старшин до центрів підготовки сержантського складу. Також під час зборів проводилися інструкторсько-методичні заняття щодо порядку організації проведення індивідуальної підготовки сержантського та старшинського складу та лекція щодо недавно прийнятої стратегії воєнної безпеки України. Окрім цього, командувач Військово-морських сил України контр-адмірал Олексій Неїжпапа розповів присутнім про найближчі перспективи розвитку Військово-морських сил. Ознайомив їх з короткостроковою перспективою розвитку озброєння та військової техніки флоту, розбудови інфраструктури в місцях базування ВМС. Такі зустрічі мають ще одну важливу мету. Щоб командувач мав зворотній зв'язок від сержантів, які безпосередньо керують особовим складом. На завершення зборів очільник Національного військового флоту ознайомився з проблемними питаннями роботи головних старшин військових частин ВМС і окреслив завдання на наступний період.